Добрий день, пане Олександре. Ось ви протягом 4 років інформували суспільство про ситуацію на Донбасі. Могли би ви підсумувати ось результати роботи і місії ОБСЄ в Україні за ці роки? Ситуація на сході країни кардинально змінилася, якщо порівнювати березень 2014 року і жовтень 2018. Якщо ми подивимося на обіцянку, яку давали сторони, то є 100% очевидним той факт, що сторони в однаковій мірі не виконували те, що вони пообіцяли. Але що гірше, що там розміщене озброєння, воно не просто там для ремонту чи технічного обслуговування, воно там, щоб його застосовували. Більше 3000 одиниць важкого озброєння, мінометів, танків, артилерійських установок, реактивних систем залпового вогню. 45% було зафіксовано в підконтрольних уряду районах і 55% на непідконтрольних. Тема на устах у багатьох миротворчої місії на Донбасі. Власне, це питання піднімав і президент Порошенко під час Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Власне, Україна наполягає на тому, щоб це була загальнонаціональна миротворча місія під егідою ООН, щоб вона розповсюджувалася на всю територію Донбасу, включно з українсько-російським кордоном. Натомість Росія каже, що лише на лінії зіткнення. Ваша думка з цього приводу і, власне, чи можливо ось якраз введення в Україну миротворчої місії ООН? І всі ці обговорення і дебати щодо розміщення миротворчої місії ООН свідчить лише про те, що не виконана якась частина роботи. Необхідно вжити додаткові заходи, щоб стабілізувати ситуацію. І лише після цього ОБСЄ або ООН, ЄС або всі разом зможуть ухвалити рішення про якісь додаткові операції. Говорячи про розведення сторін, власне, чому, на вашу думку, це не відбувається? Хто у цьому винний, чому досі цього немає? Для того, щоб належним чином розвести сили і засоби з метою забезпечення стійкого незворотнього режиму тиші, потрібно, щоб це відбувалося спільно, дзеркально, всіма сторонами. Це має бути певний ступінь довіри між сторонами, щоб одна сторона не скористалася можливостями, коли інша сторона відходить. Для цього необхіден діалог. Чи фіксували ви присутність на Донбасі регулярної армії Російської Федерації? Ми зафіксували певні одиниці озброєння. Ми також спілкувалися з особами, і ці особи стверджували, що вони є частиною російських підрозділів, які у тому регіоні на ротаційній основі. Чи вам не здається, що цей конфлікт можуть перетворити на такий заморожений? Чи не затягнеться це там на десятки років? Яке ваше відчуття зараз, через 4 роки тут? За всіма показниками цей конфлікт не є замороженим. Ви можете спитати у людей поблизу лінії зіткнення. Немає цієї лінії. Вони її не сприймають. Інакше б ми не зафіксували того факту, що щодня перетинають лінію зіткнення близько 40 тисяч осіб. Чи є якийсь рецепт, як припинити таку війну на Донбасі? Тобто від кого це залежить? Якби ті особи, які відповідають за прийняття рішень у Москві, Києві, Донецьку, Луганську, я маю на увазі підписантів Мінських угод, якби вони дослухалися до населення, вони здатні припинити бойові дії, немає жодних проблем з управлінням, командуванням і контролем, є нестача політичної волі, і є проблема з тим, що ніхто не дослухається до населення. За час нашого інтерв'ю, що тривало трохи менше години, ми говорили із паном Хугом і про законність проведення виборів на окупованому Донбасі, і про те, скільки ж насправді російської регулярної армії на сході України. Та на всі ці питання він відповідав як справжній дипломат, оминаючи гострі кути. А на завершення розмови зізнався, що залишаючи свою місію, він не залишає Україну. Принаймні поки що. Я буду в Україні, вона назавжди зі мною.